9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські бойовики надалі нехтують перемир'я, про яке домовилися в Мінську. За добу 20 ворожих обстрілів, двох українських бійців поранено. Окупанти цілили по позиціях у районі Донецька та на Приазов'ї. 6 атак зафіксовано вже сьогодні. Наші військові мусили відкривати вогонь у відповідь. Розвідка повідомляє про двох знищених найманців. Поновили бойовики обстріли на Приморському напрямку, де донедавна було порівняно спокійно. Докладніше з передової наші кореспонденти. Попри шкільне перемир'я, ситуація на сході країни за минулу добу лише погіршилась. Говорять, вроді вони залазили, на ліс гранати бросали. Тобто вони можуть? Ну, питались, да. Ні, ну так просто, що тут же сліва ще стоять пацани, треба просматриш нас. Перекриває, на фланг. Да. Супротивник тут системно і з різних напрямків обстрілює українські укріплення. При цьому постійно змінює вогневі позиції. Через спекотну погоду, яка попри початок осені стоїть на Донбасі, тут постійно виникають пожежі. І цим активно користуються бойовики. Війна підпалів. Під час того, як противник обстрілює запалювальними засобами нашої території, виникає пожежа на ВОПах, ми виходимо її гасити. І в цей час починає працювати снайпер. А це вже позиції біля так званого Бахмутського шляху, що за Лисичанськом. Навкруги вирви від снарядів заборонених калібрів. Це результати ворожих обстрілів минулого тижня. Тут багато розривів з різних калібрів. Є і 120-й міномет, і танк, і 152-й калібр прилітав. Від початку шкільного перемир'я ситуація тут дещо стабілізувалася. Бойовики перестали використовувати важке озброєння. Проте щоночі українських солдатів вороги обстрілюють із кулеметів та гранатометів. Ринок постійно веде провокаційні дії. Тобто, особливо вночі, як тільки починає темніти. Все можливе, щоб наші відповідали їм в умовах перемир'я. Одним із плюсів останніх тижнів стало покращення роботи спостерігачів ОБСЄ. Вони змогли потрапити в ті райони непідконтрольної території, куди раніше їх не пускали. Зафіксували нові факти порушення бойовиками домовленостей про відведення великих калібрів та інших бойових машин. Вжитими заходами ми зараз спостерігаємо, що СММ ОБСЄ вперше зареєстрували перетин російської колони українського кордону. СММ ОБСЄ воно не фіксувало збільшення. Це звичайна зброя, просто її знищили врешті-решт. Наразі через активне розповсюдження бойовиками інформації про можливу ескалацію на фронті із 14 вересня об'єднані сили приведені у підвищену боєготовність. Руслан Сміщук, Вадим Равун та Антон Чиженка. Новини телеканал Інтер. Масштабні військові міжнародні навчання Rapid Trident 2018 тривають на Яворівському полігоні. Участь у вишколі, який відбуватиметься на Львівщині до 15 вересня, беруть 2200 військових з 14 країн. Докладніше про маневри Галина Якушка. Двоє українських військових піднімають жовто-блакитний стяг над Центром миротворчості та безпеки на Яворівському полігоні. Слідом за ним здіймається і прапор США. Так урочисто розпочинаються міжнародні навчання України та НАТО «Швидкий тризуб». Американець Томас Бентлі у святковому капелюсі привіз його із Теннессі, каже, такий є лише у кавалеристів, та й то не у всіх. Це кавалерійський капелюх, зверху вказане моє звання. Далі емблема кавалерійського полку і золота стрічка, яка вказує на те, що я офіцер. Це традиція, наші військові носили такі ще століття тому. Вступне слово за Марій Йованович, посол США в Україні, каже, Америка разом з Україною боротиметься за відновлення її суверенітету і територіальної цілісності. Від початку конфлікту США надали понад 2 мільярди доларів на безпекову допомогу. І українські воїни-солдати ефективно використовують цю допомогу, коли дають відсіч одному із найнебезпечніших супротивників у світі. Американці, канадці, британці, литовці та військові із ще десятка країн-учасниць НАТО приїхали в Україну працювати інструкторами. Їх близько 800. Вони тренуватимуть захисників Світлодарської дуги, 54-ту, окрему механізовану бригаду. Навчатимуть тактики ведення бою, бойового злагодження та тактичної медицини. Усе за стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Метою даного навчання є набуття спроможності підрозділами Збройних сил України, інших військових формувань щодо виконання спільних бойових завдань з підрозділами країн-членів та партнерів НАТО у виконанні завдань в міжнародних операціях.
Це визначна можливість для країн-союзників та партнерів пліч-опліч працювати з українськими вояками і поділитися своїми навичками. Ми також зацікавлені робити з найціннішого ресурсу України, її людей, найкращих професіоналів, якими вони тільки можуть стати. Навчання триватимуть 2 тижні. Набутий досвід, кажуть українські військові, зможуть використовувати на фронті на Донбасі. Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львівська область. Російські прикордонники затримали в Чорному морі українське рибальське судно ЯО-2105. 4 членів екіпажу нині перебувають на прикордонній заставі в Севастополі, повідомила Нацполіція Криму, яка базується в Одесі. Громадян України незаконно затримали ще 28 серпня, але російська сторона заявила про це лише напередодні. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження. Сьогодні до України приїде федеральний канцлер Австрії Себастьян Курц. У рамках офіційного візиту зустрінеться з президентом Петром Порошенком. Під час зустрічі вони планують обговорити двосторонні відносини між державами, а також відносини між Україною та Євросоюзом. З огляду на нинішнє головування Австрії в Раді ЄС. Йтиметься, зокрема, і про єдність санкційної політики Євросоюзу. До речі, санкційну єдність країни Європи покажуть уже завтра. За даними кореспондента Радіо Свобода в Брюсселі Рікарда Йозвяка, у ЄС вирішили ще на півроку подовжити індивідуальні обмеження проти російських політиків і компаній, причетних до порушення територіальної цілості України. Європейські дипломати продовжили санкції на 6 місяців. Про це офіційно буде оголошено в середу. Продовжили вони їх проти депутатів з Росії і сепаратистів на Донбасі і в Криму. Всього 154 людини і 44 організації. Дипломати ЄС підкреслюють, що з боку Росії не було виконано вимог для зняття санкцій. 4 рятувальників постраждали під час пожежі в Одесі. Напередодні ввечері там зайнялося на станції техобслуговування. Вибухнули газові балони, повалився дах. Полум'я охопило понад 200 квадратних метрів. Під час гасіння сталося кілька вибухів. З вогнем боролися понад півсотні надзвичайників. Постраждалих пожежників з різними травмами доправили до лікарні. Причини займання ще встановлюють. Перша ланка газодимозахисної служби, яка зайшла у приміщення, була завалена елементами конструкції будівлі. Виникло декілька вибухів. Природа вибухів наразі встановлюється. Новий навчальний рік у новому форматі. У деяких столичних школах відійшли від традиційного святкування Дня знань. Замість лінійки було живе спілкування, замість урочистих промов – розвивальні ігри, а замість парт подекуди з'явилися подушки. Івана Іліна усе бачила. Вона мріє бути діджеєм та провести вечірку на місяці, а ще хоче стати міністром екології або ж президентом. Своїми амбітними мріями шестикласниця Яна першого навчального дня ділиться із однокласниками. Адже замість довгих урочистостей у них неформальна бесіда. Від оновленого формату уроку дівчина у захваті. Лінійки, які зараз створились, ну ті, які вже зараз проходять, вони роблять дітей більш відкритими один до одного. Мені здається, що такі лінійки були б дуже доречними у всіх школах, не тільки у нашій. Теперішні лінійки дуже подобаються. Це щось нове, щось цікаве. У Київській гімназії східних мов лінійки у такій формі не новизна, кажуть вчителі. Адже практикувати нинішні нововведення розпочали ще минулоріч. Це цілий рік. Ми разом проводили дуже цікаві заходи. Неймовірно. Це були незвичайні уроки, це були майстер-класи. Тобто діти не вперше знайомі з такою атмосферою. Камеді вумен ми робили у класі і квест. На уроках у нас були уроки типу сторітелінг. Дітям дуже було цікаво, коли мама розповідала урок математики, коли тато, наприклад, приходив і проводив урок китайської мови. Діти фактично заставили нас не залишатися в старих моделях. Вони захотіли чогось цікавого, незвичайного, і ми це підтримали. Нині ж планів у керівництва закладу побільшало. Змінити мають намір не лише формат уроків, а й оновити методику та процес викладання. І хоча для перших та 11 класів офіційну частину святкування лишили такою, як раніше, усі інші школярі проходять квести, інтерактиви та спілкуються. Такі нововведення підтримують і батьки.
Згадую свої лінійки завжди на 1 вересня. І не дивлячись на те, що я навчався в дуже хорошій школі, в мене класні вчителі були, з якими я до сих пір спілкуюся. Ну, це було завжди дуже сумно. Тут це дуже класно, тому що це формат постійного спілкування, комунікації з дітьми. Вони не просто сидять, дивляться, вони є активними учасниками цього дійства. Тому для мене це надзвичайно цікаво. Повертатись до повноцінних лінійок у цій школі не збираються. Обіцяють, попереду на школярів чекає ще багато нового та корисного. Іванна Ілліна, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Черга по знання. Село Цепцевичі на Рівненщині терміново потребує нової школи. Стара будівля не здатна вмістити навіть третини усіх учнів. Вони навчаються у кілька змін до пізнього вечора. Батьки через це вже влаштовували протести. Чи почули їх, дізнавалися мої колеги. На свято першого дзвоника до місцевої школи прийшли чи не всі мешканці. Село Цепцевичі – рекордсмен в Україні з народжуваності. Щороку тут на світ з'являється близько сотні малюків. Тож практично у кожній родині є школярики. Зараз у мене в перший клас іду двоє діток, бо двойнятка. Четверо буде в першу зміну, а двоє – в другу зміну. Місцева школа замала для села, розрахована на 240 учнів, а на уроки ходять понад 700. Аби всіх розмістити, довелося навіть забрати приміщення дитсадка. Та й то не вихід. Заклад працює практично цілодобово. Восьмий розклад дзвінків. Починаються уроки о 8-й годині, закінчується о 8-й 40. В другу зміну ходять Дарина і Антон. Вони приходять пів дев'ятий, без 15-9. Треба було виходити до школи, бо ми далеко ще від школи, щоб зустріти, бо то ж село, 1,5 кілометри нам. Замала та ще й аварійна. Одноповерховому приміщенню понад 60 років. Тут протікає стеля, сиплеться штукатурка. Батьки десятки років просять збудувати нову школу. Ми неодноразово просили, зверталися. Ми минулий рік навіть не пускали дітей до школи. І якщо до нас не дослухаються і ніхто не буде приймати які кроки, ми також будемо діяти таким методом. Після таких протестів батьків чиновники провели тендер. Знайшлася фірма, яка може звести навчальний заклад за 40 мільйонів гривень. Та роботи так і не почалися. Коли прийшлося будувати вже школу, почали будувати котельню. А потім у січні місяці він взагалі відмовився будувати школу. І це пішло, весь процес пішов по другому колу. Завершилося коригування проектно-кошторисної документації, тому на це було виділено кошти з місцевого бюджету, вони вже були оплачені. Проектно-кошторисна документація направлена в управління капітального будівництва для проведення тендерної процедури. Тепер знову обиратимуть підрядника. Інформація про оголошення нового тендера на сайті «Прозоро». Цього разу роботи оцінили у понад 115 мільйонів гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Київ потрапив до топ-15 найпривабливіших для фотографів міст. Перелік складали на основі зображень популярного фотостоку. І столиця України в ньому на наступній позиції після Сінгапуру. Очолив список міст, які найчастіше фотографують Нью-Йорк. За ним ідуть Лондон, Бангкок, Париж, Москва, Рим, Лос-Анджелес, Венеція та Барселона. Щодо Києва, то упорядники рейтингу зауважили, що унікальним об'єктом українську столицю роблять, зокрема, річка Дніпро та архітектурні пам'ятки, частина з яких найпривабливіші в Європі. На захід Японії налетів тайфун Джебі. Найпотужніший за останню чверть століття. Швидкість вітру сягає понад 200 кілометрів за годину. Скасовано 600 авіарейсів. Не працюють школи та дитсадки. Закриті бізнес-установи. Готуються до евакуації щонайменше 300 тисяч жителів узбережних районів. Для них вже облаштували 1500 евакуаційних центрів. Про жертв і руйнування поки що не повідомляють. Недбалість, яка спустошує, стали відомі подробиці пожежі в Ріо-де-Жанейро, що завдала непоправної шкоди світовій культурній спадщині. Там, нагадаю, дощенту згорів найстаріший музей Бразилії разом з експонатами, зібраними за два століття. Деталі цієї трагедії у сюжеті Аліси Орлової. Численні артефакти зі стародавнього Єгипту, твори греко-римського мистецтва та інших культур. Найдавніший у Південній Америці людський скелет віком 12 тисяч років. Уціліла під час виверження Везувію римська фреска з Помпей, кістяки динозаврів, метеорит. Це лише незначна частина експонатів, які зберігалися у Національному музеї Бразилії у Ріо-де-Жанейро. Загалом вже їх понад 20 мільйонів. Було. Утім, проти ночі у понеділок усі вони згоріли ущент. Мені здається, це все страшний сон. Сьогодні я лягла спати з надією, що коли прокинуся, усе це виявиться неправдою, просто нічним жахіттям.
Будівля зайнялася у неділю близько 19:30 за місцевим часом, уже коли музей зачинили. На той момент там не було нікого, окрім кількох охоронців. Вони встигли вибігти. Приборкували вогонь 80 пожежників. Утім, до гасіння змогли приступити тільки через 40 хвилин. Два пожежних гідранти виявилися непридатними, тож воду довелося брати з озера неподалік. Відтак, локалізувати пожежу вдалося тільки зранку. Тому врятувати пощастило небагато. До ліквідації наслідків пожежі ми будемо залучати працівників музею. Хто знає, можливо, нам вдасться врятувати бодай якісь деталі, які мають велику історичну цінність. Що спричинило пожежу, з'ясовують правоохоронці, але основною причиною вже назвали роки недбалості. До того ж, кілька років тому влада різко скоротила бюджет, який виділявся на потреби музею. Цього року він, до речі, відзначив 200-річний ювілей. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Через торговельну війну зі США інфляція в Туреччині б'є рекорди. Вона вже сягнула майже 18%. Це найвищий показник за останні 15 років. Найбільше зросли ціни на транспорт – понад 27%. Також на харчі і алкоголь – майже 20%. Нагадаю, у серпні Вашингтон запровадив санкції проти двох міністрів Туреччини, вимагаючи звільнити утримуваного в країні американського пастора Ендрю Бренсона. А пізніше збільшив мита на турецьку сталь та алюміній. На цьому тлі ліра за кілька днів упала на 25%. Центробанк Туреччини розгляне питання, як стримати інфляцію на засіданні 13 вересня. Уряд Німеччини схвалив рішення про створення агентства з кібербезпеки. Усе, щоб посилити захист країни. За зразок візьмуть відповідні державні установи США та Ізраїлю. Нову організацію спільно очолюватимуть міністри оборони та внутрішніх справ. Уже найближчим часом німецький парламент має затвердити завдання відомства та його фінансування. Йдеться про 200 мільйонів євро на перші 3 роки. Планують, що агенція запрацює вже наступного року. До 8,5 років ув'язнення засудили в Німеччині мігранта з Афганістану за вбивство колишньої подруги німкені. Звинувачений зізнався, що завдав їй кількох ножових поранень. Хлопець прибув до країни 2 роки тому і попросив притулку, як неповнолітній. З дівчиною вони разом навчалися у школі, зустрічалися кілька місяців, а потім вона його покинула. Слідчі вважають, що вбивство парубок скоїв через ревнощі. А у місті Хемніць, де впродовж останнього тижня тривають акції проти мігрантів, відбувся рок-концерт, присвячений боротьбі з расизмом і ксенофобією. За попередніми підрахунками, його відвідали близько 30 тисяч людей. Захід влаштували на противагу антимігрантським демонстраціям. Вони спалахнули у місті після того, як 26 серпня на святі убили 35-річного німця. За підозрою скоєння цього злочину затримали іракця та сирійця. Відтоді жителі Хемніця розділилися на 2 табори – праворадикалів та антирасистів. Цими вихідними вони одночасно влаштували демонстрації. Кейт Міддлтон – наймодніша в королівській родині. За звітом однієї з інтернет-компаній, саме на неї найчастіше орієнтуються британці, обираючи одяг. Торік найбільший попит був на пальта для вагітних, як у Кейт. Цьогоріч неабиякий ажіотаж викликала червона сукня, в якій герцогиня була з новонародженим принцем Луї. На 2-му місці серед модниць – дружина принца Гаррі Меган. На 3-му – дочка Кейт і принца Вільяма Шарлотта. 4-те місце посів її брат принц Джордж. На 5-му – Єлизавета II. Її наслідують, обираючи броші. Як розвиватимуться події, вже у півдні дізнаєтеся від Олексія Фадєєва. Ну, а у мене поки що все. Вдалого вам дня, чекатиму на вас завтра.